Отже, що таке векторна графіка? Де ми з ній зустрічаємось та яке програмне забезпечення ми будемо вивчати протягом цієї глави наступної? Ну, по-перше, векторна графіка, ми вже під час наших попередніх лент виявили різницю між векторною, растровою, тривимірною, там ще якийсь. Вияснили, що к чому. Тобто у нас кожна форма об'єкта, вона описується кривою, завдяки чому ви бачите ось дуже чіткі контури у наших елементів. Ну і навпаки, якщо ми скористуємося, наприклад, MC Paint, додамо туди якогось тексту, та спробуємо подивитись, що цей текст собою уявляє. Ось він, наш текст. Під час збільшення ми побачимо, що він складається із різноманітних кольорових точок, є дуже розмитий та таке інше. Тобто растрова графіка або піксельна графіка, вона точки зору якості, ну, поступається векторною графікою. Чому ми користуємось растровою графікою, а не векторною, ми теж виявили, що нікуди подитись від неї не можемо. Але подивимось, що нам за властивості яких об'єктів або елементів дає можливість чим працювати векторна графіка. У нас існують об'єкти. Стандартні, геометричні, так звані примітиви. Ось вони. Їх там безліч. Декілька ми спробували з'ясувати, подивитись. Також у нас існує, наприклад, базові властивості наших плоских об'єктів або сплайнів, ліній наших. Це форма траєкторії. Ось якась форма траєкторії є, та також є можливість використати, побачити цю форму. Тобто товщина контуру – одна із базових властивостей наших з вами об'єктів векторних, котрими ми маємо змогу керувати. Товщина обведення та можливість змінити колір товщини обведення. Якщо у нас з вами існує незамкнений контур, мабуть, це все, з чим ми маємо змогу працювати. Але якщо у нас з вами буде замкнений контур, крім форми товщини та кольору, у нас буде існувати можливість як задавати колір обведенню, так і задавати заливання деяким чином. Ось, ми бачимо, що у нас існують стандартні геометричні об'єкти. У них є відповідні властивості. Якщо ми створюємо произвольної форми власноруч якийсь контур, то ми зможемо редагувати всю форму власноруч. Якщо ви обираєте з бібліотеки стандартних об'єктів один з цих об'єктів, у нас є основні методи праці з цими об'єктами. Ну, по-перше, коли ви обираєте відповідний елемент, у нас згори властивості. Ну, як і у фотошопі, так само це властивості обраного об'єкту або інструменту, за допомогою якої ми маємо змогу міняти властивості нашого об'єкта. Отже, що ми взагалі бачимо під час праці в CorelDRAW, а саме працю у цьому програмному пакеті, ми будемо розглядати протягом нашого курсу векторної графіки. Даний програмний продукт надає можливість працювати з багатосторінковими документами, ну, взагалі більшість
А з векторних пакетів надає таку змогу. Сторінка 1, 2, 3. Якщо ви в Excel працювали, для вас це не буде якоюсь новиною. У нас знизу буде існувати вкладинки, за допомогою котрих ми будемо перемикатись між цими нашими аркушами. А далі інтерфейс. Ну, бачите, є стандартні інструментальні панелі, панелі властивості, головне меню. А праворуч ще палітри, які мають змогу розгортатись чи згортатись. А, ну, приблизно інтерфейси більшості програмних середовищ у нас з вами однакові, тому нічого нового ви тут не побачите. А ось тут ви бачите палітру у формі зразків, та ж сама палітра існує у фотошопі, а й у Paint, і у багато інших програмних додатків. Тобто теж це не нове для нас. А далі, що ми бачимо на палітрі, коли немає ніяких виділених об'єктів взагалі? Ми бачимо властивості нашого документа. По-перше, це формат паперу. Міжнародний або інший, або налаштований власноруч. По-друге, можливості змінювати орієнтацію нашого формату з горизонтальної на вертикальну, та також можливість деякі аркуші між собою ранжувати. Ну, ми зараз це не будемо розглядати. Нас більше цікавить, яким чином задавати розміри. Ось тут можливо задати розміри аркушу для того, щоб створити свій власний розмір потрібного документу. Одиниці виміру, які ми використовуємо, найчастіше праця для поліграфії, ми використовуємо одиниці виміру міліметр. Як і у фотошопі, можливо правою кнопкою налаштувати, у чому буде вимірюватись наша лінійка. Ось міліметри або інші одиниці, або скористуватися випадаючим списком перемикання. Ось тут згори над нашою лінійкою. Далі у нас є крок зміщення об'єктів за допомогою, ну, наприклад, тому ж самої мишки. І цей крок він регулюється саме ось тут. Оце значення, офсет або відступ. А також у нас згори є інструмент дублювання. За умовченням є певна довжина, за якою утворюються нові дублікати. Дублікати в Corel створюються завдяки команді Ctrl-D дублікат. Отже, ми це теж занотуємо. Нам це знадобиться. Декілька гарячих клавіш нам потрібно буде знати. І під час дублювання саме це сміщення, яке було за умовченням вказано ось тут. Якщо ви будете дублювати далі у наступному ваші об'єкти та розташовувати їх якимось інакшим чином, цей інструмент запам'ятає цей відступ, і під час наступного дублювання ви вже отримаєте зовсім інакшу картину. Наприклад, ось таку якусь картину, і ми продублювали з такі ялинки або щось ще на кшталт цих ялинок. Інструменти тут, як і у фотошопі, запам'ятовують налаштування вашого або ваше попереднє, або іншого користувача. Отже, про це потрібно бути, це ж теж пам'ятати. А якщо у вас встановлено це значення, під час виділення інструментом виділення, це перший інструмент, як і у фотошопі, якщо ви цим інструментом попадаєте у внутрішню зону об'єкта, всі наші об'єкти рахуються повними, заповненими, і є можливість обирати та переміщати наші з вами об'єкти. Якщо прибрати цей режим, то вам потрібно буде окремо на
контур об'єкта натискати, щоб мати можливість цим об'єктом керувати. Простіше використовувати режим заповнених об'єктів, на перших якихось кроках спілкування з даним програмним продуктом. Взагалі-то ви маєте змогу перемикнутись у любой інший режим. Якщо проводити аналогію з тим самим Photoshop або Illustrator, у нас були і у Photoshop режими праці з контурами, і в Illustrator. У нас там завжди було два інструмента. Перший інструмент – це інструмент переміщення. А завдяки цього інструменту ми мали змогу обирати об'єкти та переміщати. І був другий інструмент, в Photoshop це біла стрілка, тут у нас теж якась стрілка. А це був інструмент налаштування форми. Точно так же у Corel у нас існує два інструмента, перша та інша стрілка. Інструмент трансформації та інструмент редагування. Що у нас за властивості взагалі існують? Взагалі у кожного з об'єкта стандартно свої власні властивості. Якщо це наш бокс, або квадрат, або паралелепіпед, щось там пишуть, прямокутник там пишуть, у нас є наступні властивості, які ми маємо змогу змінювати. Радіуси кутів. Їх можливо ось тут задавати, в поля ведення, а можливо користуватися інструментом налаштування. Тобто, друга стрілка наша. А вже ж є перемикання між цими інструментами завдяки гарячими клавішами. А інструмент пробіл – це інструмент, це гаряча кнопка, яка визиває інструмент обраття. Інструмент F10 – кнопка редагування наших об'єктів. Редагування властивості – це параметричні об'єкти. Тобто, спершу цього об'єкту є довжина та висота, і її можливо задавати з клавіатури 45 на 30. Наприклад, ось таким чином ви чітко та точно задали розміри для вашого об'єкта, довжина, висота. А далі так само точно маєте змогу задати, наприклад, скруглення 10 мм. У нас існує кнопка, якщо вона затиснена, немає змоги окремо редагувати для кожного кута округлення. Якщо цього не зробити, можливо отримувати дуже ось такі цікаві форми. Тобто кожен кут окремо ми відредагували, якщо прибрати ось цей замочок. Далі, у нас з вами завжди існує можливість прогорнути на відповідний кут оберту наш об'єкт або повернути його в начальний стан. У нас завжди існує можливість дзеркально віддзеркалити за горизонталлю або за вертикаллю будь-який наш об'єкт. Незалежно від того, чи є він параметричний, чи ні. Отже, далі. У нас форма кутів. Стандартна наружу, пройми в зовнішню частину, та замість скруглення будуть відтворюватись фаски. Це три варіанти для нашого прямокутника, редагування цих елементів. У нас з вами є можливість задати товщини та тип ліній обведення. В залежності від товщин у нас буде змінюватись, мабуть, не дуже вдалий варіант, ось такий варіант. Тут безліч елементів є, які можливо додатково дизайнити, стиль задавати. Саме маєте змогу тут налаштувати проміжки та офсети, відступи між ними та почитати, як це простіше розробляти. Якщо деякі інструментарії не вміщуються ось тут
ось така штукенція виникає, стрілки ліворуч чи праворуч, де ті елементи, які до панелі не вмістилися. Ну, ви бачите, я навмисно зробив більшими розміри наших іконок, щоб наші очі не напружувалися, щоб ми бачили, як виглядає відповідні піктограми нашого інструментарія. Ну, власне, локалізація існує на деяких мовах, але на державній мові не знайшов локалізації цього пакету і почав його власноруч перекладати. Ну, тому що я деякі елементи встиг перекласти, наприклад, головне меню. Ось тут переклав одиниці виміру, деякі переклав, а дещо не встиг перекласти. Ну, згодом, мабуть, потрошки ми поперекладаємо. Ось властивості, вирівнювання, там деякі панельки і таке інше. Ну, я думаю, що нам це не дуже буде заважати під час праці. Чи базові властивості прямокутника ми подивилися. А перейдемо до властивостей наших еліпсів. А є можливість від еліпса створювати сегменти. Цей сегмент власноруч можливо керуватись інструментом редагування форми. Сегмент може бути розімкнений або замкнений. Можливо редагувати кути за допомогою відповідних ось тут попали введення кутів та таке інше. Усі попередні, тобто радіус за горизонталлю та радіус за вертикалю, він може бути різний, тому це еліпс, а не коло. Під час створення об'єктів можливо обирати декілька варіантів створення об'єктів. Ну, стандартний, якщо ми затискаємо ліву кнопку, ви форму відтворюєте за допомогою показчика миші, курсора вашого. Якщо потрібно створити пропорційну форму, ми маємо змогу затиснути клавішу Ctrl на клавіатурі, тобто ми будемо отримати або квадрати, або круги з зажатою клавішою Ctrl. Ну, це ми теж потрохи занотуємо. Клавіша Ctrl. Це пропорційність. Нам це буде потрібно знати під час створення об'єктів. Але крім пропорційності, інколи нам потрібно, ось бачите, активовані за умовченням прив'язки. Ми згодом подивимось, що це за прив'язки. Ну, маємо їх зараз подивитись. А це прив'язки з елементом об'єктів, напрямним, сіткою, сторінкою та таке інше. Об'єктні прив'язки містять прив'язки до центрів, до країв, середніх точок та таке інше. Якщо потрібно утворити об'єкт із центру, ми з вами натискаємо клавішу Shift на клавіатурі. І об'єкт буде утворюватись із центру. І ми це теж занотуємо, щоб не забути, що у нас є клавіша Shift, яка створює із центру. Під час створення ось такі елементи. Ну і відповідно, якщо нам потрібно зробити об'єкт, який буде починатись з центру, який буде пропорційний, то ми натискаємо усі кнопки Shift, Ctrl і прочі, Alt, що ми там понатискали, пропорційність з центру, Ctrl і Shift. І ось таким чином під час створення об'єкта можливо одразу задати його начальну позицію. Дуже точно. А як працюють у нас з вами, ну, тут можливо ввімкнути демонстрацію сітки на задньому плані. Напрямні вони так саме, як і в фотошопі достаються із лінійок. Але, наприклад, це унікальний
продукт, у якому напрямні можливо обертати. Я ще не бачив ніяких інших програмних продуктів, у яких можливо було б напрямні якимось чином обертати. У Corel-і це можливо. Так, я видалив це напрямні для того, щоб подивитись, як працюють прив'язки. Ми з вами можемо подивитись налаштування програмного додатку, прив'язки і ось перелік цих додаток. Перелік наших прив'язок. Вузлові маркери, пересічення, середні вузлові точки, коса, дотичні, нормальні, центрові та таке інше. З умовченням усі елементи у нас вимкнені об'єктних прив'язок, які ми маємо змогу налаштовувати. Мабуть, це теж занотуємо, що є комбінація Ctrl плюс J, це налаштування. Дуже може вам знадобитись, дуже швидко дістатись до цієї панельки та щось подналаштовувати за потреби. Ну, а вже ж усі налаштування у нас зберігаються, інструменти, параметри. Ось тут робочі простори, налаштування виглядів, панелі команд та таке інше. Створення цих панелей та розташування відповідних інструментів у потрібних місцях. Це можливо буде розробити трохи згодом. Отже, ми з вами подивилися, як це виглядає, як приблизно виглядає праця під час створення нових об'єктів. Ну, еліпси та прямокутники, мабуть, це зрозуміло. А ще, що за об'єкти у нас є в якості стандартних? Прямокутник через три точки, еліпс через три точки, перша точка, друга точка, третя точка. А ще у нас існують такі інструменти, як багатокутник, кількість кутів. Ось тут налаштовується, ось ми отримуємо такий елемент. Можливо, і після створення надавати кількість сторін, наприклад, або точок. Але властивості більшості цих елементів графічних, вони однакові. Тому тут нема про що дуже багато розповідати. Є інструмент зірка, кількість лучів нашої зірки, форма, або згладжена форма, або не згладжена. Цю форму згладжувати можливо також використовуючи інструмент редагування. Можливо, використовуючи інструмент редагування і отримуючи ось такі форми у різних варіантах. У нас є можливість використовувати показник, який змінює різкість ось власноруч. Ну, обведення і таке інше. Мабуть, нічого цікавого тут немає. Існує спираль, кількість відків та таке інше. Воно ось тут задається деякими відповідними налаштуваннями. Або можливо власноруч налаштовувати форму вашої спіралі. Ну, це вже моделювання. Стандартна бібліотека фігур. Стандартна бібліотека фігур містить приблизно ті ж стандартні схеми, що ви бачили в Microsoft Word під час виконання на першому курсі ваших лабораторок, якщо у вас вони, звісно, були, або у шкільному курсі повинні були це все перебачити, тобто нічого нового ви тут не побачите, стандартні фігури, які можливо дуже швидко додати до вашого проєкту, відредагувати потрібним чином та використовувати далі.
інструментарій для додавання текстів, є інструментарій для додавання художніх ефектів. І є інструменти, які нам дають змогу прокреслювати. Я взагалі завжди використовую кривою Bezier, якщо нам потрібно створювати якийсь контур прямокутний або радіальний. Радіальний ви затискаєте ліву кнопку мишки і отримаєте радіальну форму. Якщо знов потрібна прямокутна форма, ми відтворюємо ось такий елемент. Отже, ми подивимось, як нам потрібно буде повзаємодіяти з нашими об'єктами. Ну, взаємодіяти з нашими об'єктами, мабуть, ми будемо наступного разу, щоб вас не дуже навантажувати. А сьогодні ми подивимось, наприклад, як можливо складати прості форми за допомогою кривої Bezier. Оскільки я вам вказую на те, що крива Bezier це буде один із наших базових інструментів, ми почнемо з ним працювати з першого заняття. Тобто ми з вами прокреслюємо форму якоїсь невідомої країни. Ось таку замкнену форму. І сьогодні мета ознайомитись ще із різноманітними методиками зафарблювання наших елементів. Для того, щоб зафарбувати елемент, ви вже знаєте, що він потрібен бути замкненим. Вже ж є ще один інструмент інтерактивний, який дозволяє заливати розомкнені елементи, але це дуже специфічний елемент, тому ми його сьогодні не будемо касатись. Зробимо ось таке обведення цим інструментом. Натиснемо Enter. Розробимо ось таке коло, натиснемо Enter, розробимо ось таке коло, а не коло, а пробачте, замкнений контур. Зробимо декілька замкнених контурів. А я вам рекомендую переглянути виконання цієї лабораторної в нашому плейлісті Скорелу. А я скористаюсь ось, наприклад, такою формою. Тобто кожен з цих об'єктів в рамках загального контура, він був утворений окремо. І кожен із цих елементів був розроблений окремо. Отже, по-перше, натискаємо заливання, отримуємо заливання кольором стандартним. Ми відкриємо властивості об'єктів для того, щоб подивитись, як виглядають ці властивості. Так, чомусь вони в мене ніяк не виглядають. Ось, вони очухались. А отже, це властивості об'єкту. У нас перша вкладинка властивостей містить працю з обведенням, тобто форму контурів, кутів та таке інше. А друга вкладинка – це заливання. Ми сьогодні будемо розглядати заливання, і у нас із бібліотеки кольорів ми маємо змогу обрати ось тут потрібний колір. А як користуватись нашою бібліотекою зразків, натискаємо на будь-який індикатор кольору пару секунд, і далі відкривається налаштування, де ви маєте змогу обрати відповідний відтінок базового кольору. Ну, або користуйтесь ось цим переліком. Нам потрібно на кожний окремий осередок надати іншого типу заливання. Вже ми з вами обираємо заливання. Це не має заливань, це лінійний колір. Ну, можливо, ось обирати тут або кольорова схема RGB, або Cyan, Magento, Yellow, Black, або інші Hue, Saturation, Brightness,
lab color grayscale. Ну, grayscale не вообще взагалі не цікаво. Також у нас існує можливість обирати і деякі інші варіанти заливань. Наприклад, це градієнтне заливання. Бачите, у нас є бібліотеки градієнтів. Наприклад, ми вже налаштований градієнт. Ось тут це можливо приборкати за допомогою зайві елементи. А як же ми їх маємо змогу видалити? Я щось... Ага. Витягнути нижче ці елементи, якщо вони взагалі зайві. Тобто трохи схоже на працю з градієнтом у фотошопі. Обираємо лівою кнопку, тягнемо вниз та відпускаємо, і воно зайве буде видалено. Ну, якщо навпаки, подвійним клацанням додаємо колір до цих елементів. Кількість кольорів, тип градієнту, ну, звичайний тип градієнту лінійний, тому, ну, чомусь це має назву фонтанне заливання, ну, нехай. Термінологія, на жаль, у Corel-у трохи окрема за стандартною, тому тут бувають якісь фонтанні заливання та ще щось дуже дивно. Радіальна. Ну, вона у нас еліптична заливка, ще є канічна, ну, це зрозуміло. І остання ромбовидна або алмазна в фотошопі, діамант градієнт, або теж ромбовидний градієнт, напрямок розповсюдження та таке інше. Тобто, якщо ви розумієте, як працювати з градієнтами в фотошопі, можливо, більш-менш вдало працювати і у інших програмних додатках, тому що реалізувати налаштування градієнту якимось іншим і іншим чином було б дуже складно. Тобто більш-менш однакові ці налаштування. Після градієнтних налаштувань у нас існує візерункове заливання. У нас існує відповідна бібліотека цих візерункових заливань. І для того, щоб змінити масштаб, нам потрібно буде змінювати ширину та висоту. Також є можливість skew, як і в фотошопі, розробляти на відповідний кут. Згиб ось такий. А замість згиба можливо використовувати оберт текстури, наприклад, на 90 градусів. Ось прогорнули. Ну, тобто, ви бачите, що користуватись зручніше вкладками. Вкладка властивості відкривається за допомогою кнопки Alt-Enter. Ми це занотуємо. Теж Alt-Enter, кнопка палітра властивостей. А ось таким чином ми з вами маємо змогу користуватись. Якщо ви якісь гарячі клавіші не пам'ятаєте, можливо, пункти вікно, знайти вікна настроєк, там буде теж гарячі клавіші для більшості найбільш використовуваних палітр. Ну, тобто, якщо звертатись до інтерфейсу і в фотошопі, і у більшості додаток, і тут у нас у Corel-і теж палітри знаходяться у пункті меню «Вікно». Саме тут можливо обрати ці вікна налаштувань, палітри плаваючі, інструментальні палітри, їх кількість, кольорові палітри та таке інакше. Ось ми обрали налаштування, подивились. Так, це
інтерактивне заливання і можливість створювати власноруч свої текстури, а вже ж було б дуже дивно, якщо б ми не мали можливості створювати текстури. Ну, а про це ми поговоримо згодом. Нам зараз потрібно просто перерахувати, які можливості ми маємо змогу використовувати. Так, що у нас тут є? Ось таке налаштування. Так, а чому? Чому я нічого не бачу? Заливання ж повинно було бути, або я якийсь елемент забув туди додати. А так, подивимось на наступні елементи. Так, стоп. Не потрібно його було задавати. А наступні елементи заливання текстурами. Так, я приберу інтерактивне заливання, щоб воно мене тут з панталику не збивало. Візерункові. Візерунки бувають різноманітні, і растрові, і векторні. А у якості растрових ми маємо змогу звичайне зображення використовувати, цегла, там, ще щось. А тут є можливість трохи відкоригувати деякими фільтрами яскравості, наприклад, збільшити інтенсивність ось таким чином, ну або зменшити, та таке інше. Змінити трохи за допомогою цього фільтра наших кольорів. Ось, бачите, трохи змінилось. А масштаб, ну нехай ми теж його змінимо, щоб зменшити розміри. Скос 45 працює. Оберт 45 теж працює. 90. Ну, тобто за ваших потреб можливо це все обирати та налаштовувати. А дзеркалення за горизонталю, за вертикалю – це теж те, що тут наявне. Далі. А у нас існує… Так, а що це? Ага, я зрозумів. А ось тут я чомусь не зробив замкнений контур, тому там ми не змогли використовувати заливання. А, так, це ми розглянули, і у нас є векторні елементи заливання векторними двохкольоровими візерунками. Ну, я зменшу їх кількість, оберемо колір номер 1 та оберемо колір номер не один. Якийсь нехай буде ось такий. Працює? Працює. Далі ми перемикнемось ось сюди, теж беремо цей візерунок і спробуємо ще подивитись, які типи цих візерунків існують. Тобто можливо зробити щось на кшталт штриховки ось такої, якщо тут буде відповідні елементи, які вам підходять, або ось такої штриховки. Що у нас тут ще є? Заливання текстурами, ось такими, які генеруються у нас процедурно. Це теж дуже цікаво. Приклади, тобто це бібліотеки, що містять деякі приклади. Ну, теж, я думаю, що зрозуміло, тут нема про що розповідати. Зміна заливань можлива ось таким чином. Ну, це вікно, де ви маєте змогу там генерувати ці елементи. Ну, я вам чому казав процедурно? Тому що або случайно, можливо, генерувати типи цих заливань. У нас якісь бульбашки та таке інше. Можливо, це налаштовувати у цієї панелі, а усі властивості усіх цих елементів.
Ну, це окрема панель, мабуть, не завжди це зручно. Далі, у нас з вами є PostScript заливання. PostScript заливання теж можливо ось тут задавати налаштування для деяких елементів, змінювати ці елементи, щоб дивитись, що у нас саме буде відбуватись в наших елементах. А ось тут можливо обирати ці векторні візерунки для того, щоб їх використовувати для ваших потреб. Ну, я розумію, що не завжди це є до снаги, але ось приблизно таким чином ми усі перебрали елементи, які тут існують, а вже ж у нас існує так зване інтерактивне заливання, ось воно окремим життям працює, заливання за допомогою мережі, інтелектуальна, а інтерактивна заливка. Як це буде у нас з вами працювати? Наприклад, у нас є ось якийсь об'єкт. І нам потрібно зробити різнофарбну заливку, щось на кшталт того, щоб це виглядало. Так, а чого в мене сюди воно? На кшталт того, як би воно виглядало як градієнт. А є так звана мережна або сітєва заливання, коли у нас об'єкт віртуально розподіляється на ось такі осередки, а кожен осередок може бути окремого кольору. Ну, ось я два кольори тут використав для того, щоб ви побачили, як це, наприклад, буде виглядати, якщо ми використаємо два кольори. Якщо ми знімемо виділення, бачите, ось яка фонтанна, ну фонтанна це не дуже той вдалий вислів, який вони використовують. Але тут можливо наступне. Можливо цей колір задавати саме на сполучення цих елементів. На ось ці точки, не на самі осередки, а на ось ці точки. Тобто назначати одну заливку на точку, другу заливку на осередок. Таким чином можливо отримати ну, дуже цікаві варіанти текстур. Ось такі цікаві елементи у нас існують. Це у нас було заливання за допомогою сітки. На жаль, тут у рамках однієї палітри організувати всі методи заливань виробникам не вдалося, і у нас є декілька інструментів, які мають змогу робити наступне. Ну, проробимо декілька елементів однакових, один з цих елементів буде замкнений, другий не замкнений. Отже, скористаємось на одному заливанням типу інтерактивне заливання, ось туди можливо надавати ось таким чином щось на кшталт градієнтному заливанню. У реальному часі це можливо змінювати, розповсюджувати ось таким чином, навіть якщо воно не співпадає з самим об'єктом, ранжувати та таке інше. Ось тут є налаштування і кольорів, і таке інше. Далі, це було у нас налаштування інтерактивної заливки, але у нас, крім цього, є ще інтелектуальна
ось. І що ця інтелектуальна заливка нам дає? У деяких випадках, якщо додаток, ой, пробачте, я не помітив, що у нас інтелектуальна заливка в мене обробила увесь документ, коли я не туди, куди потрібно, клацнув. Зробимо щось на кшталт ось такого. А і спробуємо ще разок інтелектуальним заливанням скористуватись. А, тобто насправді цей об'єкт не був замкнутий. Інтелектуальне заливання має змогу утворювати форму. А інтерактивна заливка нічого такого розробляти не вміє, якщо немає замкнутого контура. Тобто у нас тільки один варіант інтелектуальний може заливати незамкнені контури, але якщо ви їх все ж таки якось обмежите або іншими об'єктами, але ще, або ще з чимось. Бо інакше, як я не побачив, ця заливка залила одним кольором взагалі усі об'єкти, що містять, що були у нас розповсюджені протягом всього. А отже, у нас домашнє завдання існує. В рамках нашого домашнього завдання вам потрібно прокреслити форму, яка складається із принаймні 6 замкнених елементів, і спробувати надати на ці елементи різноманітні за типом заливання, щоб ви побачили, чи ви зрозуміли, як працювати з цими типами заливань, побачили, чи існують у вас якісь питання до нас. Якщо існують питання, ми наступного разу це з вами під час спілкування з'ясуємо та відповідемо на ці зауваження. Ну, а на сьогодні я дякую за увагу. Нехай вам щастить, на все добре.